Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, у нас вимоги від людей. Перше, сьогодні найбільш актуальна проблема – це космічні тарифи за газ. От у мене до вас питання, до представника уряду Степан Іванович. Розкажіть, будь ласка, голуб Людмилі Васильні із Вижгорода, якої 52 квадрати площа двокімнатної квартири, як їй заплатить 4,5 тисячі за комуналку? Розкажіть, будь ласка, Долинській Валентині Олексіївні із Вижгорода, вдові чорнобильця, інваліду першої групи, у неї площа квартири 53 квадрати. Як їй заплатити за комуналку 4500? Оці платіжки по 4500 за одну комуналку, за квартиру 50 квадратів, оце вирок о тій системі, яку ви побудували. Ви обманюєте людей, коли розказуєте, що всіх забезпечите субсидіями. Чому ви цих людей не забезпечили субсидіями? Де йому взяти 4500, щоб заплатити не за маєток, не за палац, а за двокімнатну квартиру 4,5 тисячі метрів? Водночас ми бачимо премії, які нараховує собі голова Нафтогазу Коболєв. 45 мільйонів євро Коболєв і компанія виплатили собі премії. На хвилиночку переведіть на курс гривні. 1,395 мільйонів гривень. Премія виплачена керівництвом Нафтогазу. Де влада? Де уряд? Покажіть мені хоч одну світову компанію, яка виплачує своїм менеджерам 1,400 мільйонів гривень премії. Це нонсенс, це грабіж серед біло дня. Наша фракція зареєструвала проєкт постанови Верховної Ради про повернення Коболєвим і керівництвом Нафтогазу премії в сумі 1,400 мільйонів гривень. Ми вимагаємо, щоб ця постанова невідкладно була розглянута і щоб кошти були повернуті до державного бюджету. Чому пенсіонери, вдови чорнобильців повинні платити мільярдні премії керівництву Нафтогазу? Залізли в кишеню до кожного пенсіонера, до кожної робочої людини, до кожного нужденного, щоб виплачувати собі по 5 мільйонів гривень зарплати кожен місяць і мільярдні премії. Коли ви внормуєте ці питання? Коли ви припините цей безпреділ? В країні, де мільйони бідних, хіба можна виплачувати такі премії, такі зарплати? Де совість, я питаю, коли виплачується і ви робите вигляд, що нічого не відбувається? Грабите людей і покриваєте все це своєю мовчанкою. Я не дам вам мовчати і грабити людей. Я вимагаю, щоб ви негайно розглянули в парламенті цю постанову. Я вимагаю від уряду негайно в середу прийняти рішення уряду і зобов'язати керівників державної компанії повернути незаконно виплачену премію. Крім того, я хочу поінформувати, що наша команда звертається до суду з позовом про повернення цієї премії в обсязі 1,3 мільярда, яку вони собі незаконно керівництву Нафтогазу виплатили. Я кажу і президенту, і прем'єру: хлопці, у вас або совісті немає, або ви сліпі, глухі, німі. Якщо ви дозволяєте грабити в країні, де мільйони пенсіонерів не можуть звести кінці з кінцями, де робочі люди виїжджають за кордон, бо їм не платять нормальні зарплати, а ви дозволяєте грабити, витягувати з бюджету останні гроші.